Ісусе Христе, брати і сестри. Ми з вами сьогодні будемо читати з книги Хронік, першої книги Хронік, з 16 розділу, 8 по 12 вірші. 7-го. Перша книга Хронік, 16 розділ, з 8 по 12 вірші. Поки ви відкриваєте, я вам признаюся, що я трошки запереживав, коли брат-пастор сказав, що він розкаже про двох сусідів. Я так само хотів розказати про двох сусідів, але мої два українці. Жили два сусіди, Тарас і Панас. І один день Панас захотів купити нового коня. Прийшов до Тараса і каже, позич мені, будь ласка, трошки грошей. І Тарас йому каже, вибач, не можу. Панас йому нагадує, ти пам'ятаєш, коли ти хотів збудувати новий сарай, я тобі позичив гроші? Так. Коли ти хотів нового воза, я тобі позичив гроші? Так, пам'ятаю. Коли ти ще щось хотів, я тобі позичив трошки грошей? Так, пам'ятаю. І Панас каже, ну так чому ж ти мені не позичиш гроші, щоб купити нового коня? Тарас йому каже, а що ти мені зробив останнього часу? Ми з вами маємо одну хворобу. Не хочете того чути. Ніхто не хоче чути, що ми маємо щось не так з нами, але ми з вами маємо одну хворобу. Ми не тільки бачимо те, що ми хочемо бачити, або що ми не хочемо бачити. Ми з вами пам'ятаємо те, що ми хочемо пам'ятати, і забуваємо те, що ми не хочемо пам'ятати. Ця хвороба називається виборча пам'ять. Я чудово пам'ятаю, що я комусь зробив доброго. Я пам'ятаю багато років назад. Але я забуваю, я маю тенденцію забувати те, що мені зробили доброго. І я думаю, що я не один. Ми здібні забувати те, що для нас роблять добре. Тому що ми не прикладали ніякого зусилля, щоб для нас щось зробили. Коли ми щось для когось робимо, ми це довго пам'ятаємо, і ми інколи можемо навіть тим людям нагадувати. А пам'ятаєш, що таке і таке було. Пілігрими в свій час заснували, скажімо, це свято. 3 дні вони відклали, щоб віддавати подяку Господу. 3 дні на молитву, на святкування. Вони думали, що вони цим відкрили Америку. Чи може ми так думаємо? Коли ми думаємо про свято подяки, День подяки, живучи тут в Америці, звичайно, покладаємось на американську історію. Трошки пізніше, через деякі сотні років, один президент постановив, що Америка буде святкувати це свято. Ще трошки часу пройшло, ще один президент постановив, що ми будемо його святкувати в таку-то неділю, такого-то місяця. І ми думаємо, що це є історія свята жнив. Але ми знаходимо в книзі Хронік так само про свято жнив. Перша книга Хронік, 16 розділ, 7 вірш і далі. І того дня тоді Давид дав уперше псалма на подяку Господеві через Асафа та братів його. Дякуйте Господу, кличте ім'я Його, серед народів звіщайте про вчинки Його, співайте Йому, грайте Йому, говоріть про всі чуда Його, хваліться святим Його іменням, хай тішиться серце, шукаючи Господа. Пошукайте Господа і силу Його, лице Його завжди шукайте, пам'ятайте про чуда Його, які вчинив Він, про ознаки Його та про присуди уст Його. Що інтересно, що 8-й вірш каже, дякуйте Господу, кличте ім'я Його. Давид каже, дякуйте Йому, кличучи ім'я Його. А як можна кликати чиєсь ім'я? Я живу в селі, яке називається Ломбард. Village of Lombard. Мій брат живе в селі, яке називається Willow Springs. Якщо він вийде на свою вулицю і покличе моє ім'я, чи я його почую? Абсолютно ні. Якщо він вилізе на свій дах свого дому і покличе моє ім'я, вже трошки вище хвилі звуку йдуть трошки далі, чи я почую його ім'я? Чи я почую, що він мене кличе, моє ім'я? Ні. Якщо я вилізу на свою кришу, трошки ще вище, і покличу його ім'я. Та сама історія. Я його не почую, і він мене не почує. Давид каже, дякуйте Господу і кличте його ім'я. Як ми можемо кликати чиєсь ім'я?
так, як кличуть мене мої діти. На всю хату кличуть. Але вони близько. І я їх чую. Ми мусимо, Давид закликає нас дякувати Господу і кликати Його ім'я. Приходити перед Ним. Приходити до Нього. Приставати перед Господнім ім'ям. І складати Йому подяку. Господь всюди. Але нам саме легше в групі щось робити, правда? Групний менталітет, він трошки інший, ніж індивідуальний. Людина сама по собі може щось боятися, забувати. Але разом, як громада, як церква, ми приходимо перед Господнім ім'ям, і ми виділяємо один особливий день, щоб складати Йому подяку. Щоб приходити перед Його ім'ям, кликати Його ім'я і дякувати Йому. І так, як ми здібні забувати, Господь нам нагадує через своє слово, за що ми повинні Йому дякувати. І саме перше, на мою думку, я думаю, що на думку всіх християн, це те, що записано в Колосянам, 1 розділі, 12 віршем. Дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі. Він вчинив нас достойними. Чудово, коли ми дякуємо за дари Божі, за фрукти й овочі. Чудово, коли ми дякуємо за наші сім'ї, за здоров'я. Але це все не мало би ніякого значення, якби ми були приречені на одне закінчення. Слово Боже каже, що ми недостойні, щоб бути спасенними. Немає ніякої причини, чому Господь Бог послав би свого Сина на цю землю пострадати за мої гріхи ради того, щоб спасти мене. Немає ніякої причини, щоб Бог Отець відвернувся від Бога Сина, коли той був на Голгофському хресті. Абсолютно ніякої причини немає. Я не можу не зробити чогось такого великого, доброго. Немає. Але ми бачимо, що Господь вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі. Нам бажано зрозуміти, чому ми повинні святкувати цей день подяки, чому ми повинні бути вдячними. Ми мусимо зрозуміти, що Господь зробив для нас. Я вам прочитаю три місця. Євангеліє від Матвія, 13 розділ, 50 вірш. І їх повкидають до печі огненої. Буде там плач і скрегіт зубів. Матвія трошки далі. Тоді скаже й тим, хто ліворуч, ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Відкриття. А лякливим і невірним, і мерзклим, і душогубом, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Це все чекає всіх людей. Ці всі страшні слова, які описують пекло, чекають всіх людей. І якби я зараз закрив Євангелію і пішов би вниз, дехто би розчарувався. Похилив би голову, взявся би за голову. Але я думаю, що велика би кількість з вас стали би в чергу біля дверей і чекали би мене, як я вийду, щоб поправити мене. Тому що на цьому не закінчується. Ми з вами дякуємо, тому що Господь зробив щось, що Він не мусив робити. Ми мусимо бути вдячними. Ми мусимо зрозуміти, що нас чекало. Так само, як є вдячні люди за те, що вони запізнилися на літак, який впав. Спочатку вони не є вдячні, тому що вони не розуміють, що їх чекало. Якщо ми з вами зрозуміємо, що нас чекає, то ми з вами зрозуміємо, наскільки нам потрібен Ісус Христос.
І ми з вами зрозуміємо, наскільки ми мусимо бути вдячними за те, що Він для нас зробив. Оце написав я до вас, пише апостол Іван, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Давайте ми з вами будемо вдячними за все, що Господь для нас робить. Пам'ятати, що нам треба бути вдячними кожен день. І пам'ятати, що нас чекало, і що Він зробив для нас. Амінь. Амінь.